За відмінні оцінки та призові місця у різноманітних конкурсах і олімпіадах, кращі учні Березівської ЗОШ, що на Хустині, отримали винагороду – безкоштовну екскурсію до столиці України. Київ – це дуже гарне велике місце, воно більше відрізняється від Хуста і інших міст. Я дуже хотів сюди потрапити, щоб побачити цю веселу атмосферу. Школярі кажуть, з нетерпінням чекали на поїздку, самі намагалися розробити маршрут, куди саме хотіли б потрапити, та щодня уявляли, яка вона – столиця України, адже більшість учасників екскурсії у Києві вперше. Коли ми почули, що ми поїдемо в Київ, ми дуже були раді з однокласниками, тому що дехто їде вперше, а я особисто ні, я вже тут побувала, але також хочу ще раз відвідати ці місця. Програма поїздки була і справді насиченою. Діти відвідали Національний музей, меморіал жертвам Голодомору, найбільшу святиню країни – Києво-Печерську лавру, побували на кращих панорамах міста, прогулялися Маріїнським парком та Хрещатиком. Ми переповнені емоціями, всі хотіли поїхати. Одні учні є такі, що вже в другий раз поїхали, є такі, які вперше. Звичайно, учні переповнені емоціями, щасливі, радісні, усміхнені. Сьогоднішній наш день, мабуть, буде пам'ятатися на все життя. Я також маю велику честь бути разом із такими юними мешканцями своєї громади. І ми приїхали сюди на запрошення нашого народного обранця Валерія Валерійовича Лунченка. Валерій Валерійович взагалі у нас такий депутат, який постійно тримає на пульсі життя всієї громади. Він часто з нами комунікує, зустрічається. Однак найбажанішою для кожного із учасників групи була можливість потрапити всередину однієї з найвідоміших будівель країни – Верховну Раду. Тут особисто своїх гостей зустрів і провів до стін парламенту народний депутат України Валерій Лунченко. Це, як на мій погляд, дасть можливість нашій малечі більше пізнати нашу країну. Ми маємо таку можливість, сьогодні їх запросили до сесійної зали, щоб ознайомитися саме з архітектурною частиною цієї будівлі і з самою роботою парламентарів, з роботою Верховної Ради. Тому що в такому віці діти формують свою думку, думку про країну, думку про своє майбутнє, вони формують своє бачення, ким би вони хотіли в житті бути. Під час відвідин Верховної Ради з вуст екскурсовода діти детальніше дізналися про історію створення знаменитої будівлі, найвідоміші події, які відбувалися у цих стінах, та про визначних особистостей, які колись тут працювали або працюють і донині. Коли депутати зібрали в залі на урочисте засідання, присвячене 10-й річниці незалежності України, цю картину було відкрито. На картині якраз зображено той історичний момент, коли 24 серпня 1991 року із 362 депутатів 350 проголосували за незалежність нашої країни. Та найбільший захват у відвідувачів, звичайно, викликав балкон зали пленарних засідань Верховної Ради України. Адже саме у цій сесійній залі ухвалюються усі закони нашої держави. Сесії бувають осінні, весняні. Починаються в перший вівторок вересня, в перший вівторок лютого. На початку кожної сесії складається календарний план. За цим планом працює депутат і апарат, який забезпечує роботу. На завершення екскурсії Валерій Лунченко висловив побажання вже за кілька років у парламенті зустрітися з нинішніми школярами не в якості гостей, а в якості народних обранців, які вже самі творитимуть новітню історію України.